Давайте ми сидячи помолимось за хід дальше служіння, хай Бог благословить. Бог, ми так сильно вдячні Тобі, що можемо бути однією сім'єю, можемо приходити в Твою присутність. І просимо Тебе, благослови нас надальше, відкрий наші духовні вуха, нехай ми сьогодні чуємо Твою істину, яка буде змінювати нас, яка нас буде ще більше преображати в Тебе, що ми відображали Тебе, Ісус. Благослови нас надальше в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Господу! Я радий вітати всіх, хто завітали сьогодні в Божий дім. Прекрасне служіння сьогодні, прекрасний сонячний день на вулиці, що Господь нам дарує. І в нас буде, віру, прекрасне слово. Господь нас благословить. У нас місяць жовтень і, мабуть, один з найулюбленіших наших місяців, тому що це місяць благословінь. Хто чекає благословіння від Бога? О! Написано, і залью потоки на жаждущих, хай Господь виливає. Жаждущих багато, значить, Бог буде проливати, ми віримо. В цьому місяці давайте будемо уважні до того, що будуть проповідуватись, до тих принципів, які будуть, тому що це може стати фундаментом для того, щоб жити в благословінні. Я пам'ятаю цікаву історію про благословіння. Як тільки я почав ходити в нашу церкву, я сідав ось там зверху на балконі, зліва, і я приходив пораніше, щоб зайняти місце всім з домашки. І легше всього займати багато місця, скажу такий лайфхак, це наушниками проводними. Ти їх отак розмотав, і пів скамеєчки вже є, може сісти декілька людей. Я так займав декілька місяців. Одного разу я прийшов, зайняв, а після служіння наушників немає. Я подивився за лавочку, попитав, ніде немає. Думаю, можливо, на охороні. Спустився на охорону, немає. Думаю, можливо, хтось принесе. І тут, на домашній групі, в четвер, ми ділимося цією частиною, в кого які благословіння відбулися за тиждень. Ви вже зрозуміли, так? І одна сестра каже, слухайте, Бог мені явно на служінні відповів. Я кажу, мені для навчання треба було наушники. Я молилася, приходжу додому, відкриваю сумку, лежать. І головне, такі, як я хотіла. Я кажу, а можеш показати їх? Вона показує, ми, звісно, за неї пораділи. Але я більш наушниками не займав місце. У мене до цього часу питання, який ангел їх положив з скамеєчки і в сумку, знаєте? Тема проповіді – жертва любові. Який зв'язок між жертвою і благословінням? Самий прямий. Ось що говорить нам Біблія. Вихід 20:24. Буде у нас на екрані. «Спорудите мені жертовник із землі, і будете приносити на ньому жертву всепалення, і ваші жертви подяки за спасіння, вівці і ваші телята на кожному місці, там, де лишу назву моє ім'я. І я прийду до тебе і поблагословлю тебе». Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, Господь хоче приходити і благословляти нас набагато більше, ніж ми очікуємо благословіння. Чому? Він добрий батько, він благословений сам. Його суть – це благословіння, це любов, це мир, це доброта. І він хоче приходити в наше життя. Він хоче сипати щедро благословіння в наше життя. Він не хоче, щоб ми жили в прокляті. Він все зробив для того, щоб його діти жили в благословінні. Але тут ми бачимо, є умова певна. Він говорить, постави жертвенник, будеш приносити жертви, і я прийду і поблагословлю. Жертва стала, чому така умова? Жертва стала тим, що з'єднує Небесного Творця, Святого Бога і грішних людей на землі. Після гріхопадіння якраз через жертву можна було приходити до благословляючого. Але який зв'язок любові і жертви. Наша тема – жертва любові. Знаєте, головний рушійний мотор, я назву так, настоящої жертви. Жертва, яка приносить благословіння – це любов. Без любові в духовному світі взагалі нічого не працює. Може бути багато жертв, може бути багато служіння, але якщо в основі не лежить любов, то це все може бути марно. Дивіться, що написано Коринфянам 13:3. «І коли я роздам усе своє майно, і коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму». Жодної користі. Можна віддати все майно, можна навіть віддати, навіть це важко уявити, своє тіло на спалення,
Але якщо цим всім не рухає любов, то написано, уявляєте, жодної користі. Ну, хіба люди скажуть, вау, ого. Але в духовному світі для Господа це не має взагалі ніякої користі. Є люди, які, знаєте, стають жертвою своєї любові, а є люди, які жертвують, тому що люблять. Справжня любов, вона не робить нас жертвою, але справжня любов вчить нас жертвувати. Ми сьогодні поглянемо на три речі, які оновлює, які запалює жертва любові. І так, перше, любов оживляє віру. Жертва любові оживляє віру. Галатам 5:6. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов. Настояща віра Божа, віра, яка рухає гори, написано, вона нерозривно пов'язана з любов'ю. Вона проявляється через любов. Якщо людина любить, погодьтеся, вона буде довіряти, вона буде вірити, вона буде впевнена. Тому жертва любові оновлює нашу віру. Перший контакт людей після гріхопадіння, після того, як Адам з Євою, вони не послухались Бога, були вигнані з раю, ми читаємо, що він відбувся під час жертвоприношення. Це була перша жертва, ну, по крайній мірі, так нам Біблія говорить, перша жертва, про яку зазначає Біблія, коли була принесена, і Бог вступив в контакт знову з людьми. Це була жертва, коли приносив її Каїн і Авель. І ми знаємо, що одну жертву Бог прийняв, а другу не прийняв. Давайте прочитаємо це місце, це важливе місце. Буття 4:2. Далі народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. Через якийсь час трапилось, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі, і Авель також, і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Знаєте, до недавнього часу я думав, що причина, чому Бог прийняв жертву Авеля, а не прийняв жертву Каїна, бо Бог не вегетаріанець. Я вибачаюся перед цими вегетаріанцями. Ну, тому що він приніс, Авель приніс жертву овечку, а Каїн плоди землі. Я так думав, що причина була саме в жертві. Але послухайте, перше, в Біблії про це нічого не сказано. Друге, мало того, в Біблії сказано, що жертва Каїна була хорошою. Дивіться, книга Вихід 34:26. Первоплоди своєї землі принесеш додому Господа свого Бога. Це Бог дає повеління перші плоди приносити в храм. Тобто, жертва Каїна була нормальною. Ще до того, після того, верніше, Бог дає це повеління Мойсею. Перші плоди потрібно було приносити Господу. Що було не так тоді жертвою Каїна? Чому вона була не прийнята? Слава Богу, в нас є Новий Завіт, і Бог нам відкриває багато чого через Новий Завіт. Євреїв 1:4 написано: вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Причина, чому жертва Авеля була кращою жертви Каїна, тому що жертва Авеля, вона була принесена з вірою. Новий Завіт говорить нам наступне: а без віри догодити Богу неможливо. Бо потрібно, щоб кожен, хто приходить до нього, вірував. Тобто догодити Богу жертвою без віри неможливо. Авель мав віру. Він, написано, приносив жертву вірою. І ця жертва стала приємною. Окрім хорошої жертви, у Авеля була віра. Я скажу так, наша жертва може бути навіть набагато кращою, ніж у когось іншого. Більшою, дорожчою. Але якщо при тому всьому вона без віри, вона може бути не прийнята Господом. Я думаю, Каїн міг прикласти набагато більше зусиль в свій час, ніж Авель. Потрібно було вирощувати ці перші плоди, потрібно, щоб вони не пропали, щоб їх там якісь жуки, навіть тоді ще не колорадські, але щоб не поїли. Він доглядав за цим всім, зібрав цих пару мішків, мабуть, приніс і залишився без неприйнятим. Чому? В Каїна не було відносин з Богом. Звідки я це знаю? Подивіться, як він, щоб будемо читати уважно, як він відповідає Богу. Бог з'являється до нього, каже: Каїн, де брат? Я що, сторож брату своєму? Скажіть, людина, яка любить,
яка має відносини, буде так відповідати? Творцю всього Вселенного, творцю, що дав тобі силу заробляти ці фінанси, заробляти, зробити ці, обробляти цю землю, дав тобі життя, він відповідає, наскільки зневажливо. Для мене це говорить одне. У нього не було відносин з Богом. Для відносин з Богом потрібна, для віри потрібні відносини з Богом. Без відносин з Богом віри не буде. Ми не можемо вірити в того, з ким не маємо відносин. Я пам'ятаю, на початку мого служіння, цей приклад так яскраво підкреслює жертву з вірою. На початку мого служіння в мене був один братик, ну просто дуже благословений брат, який був дуже жертовним. Це, мабуть, один з найжертовніших людей, яких я зустрічав за час свого служіння. Він професійно займається ремонтами, і він робив багатьом людям в нашій церкві безкоштовно ремонти, в тому числі мені. Днем він працював на своїй роботі, ночами допомагав. І це все він робив з такого щирого побудження. Я це бачив, ну просто безвідказна людина. І так було, ну, тривалий час. При тому всьому в нього самого були великі проблеми з житлом. Він сам не з Києва, він приїхав з іншого міста, тут просто працював. І в нього двоє маленьких діток, сім'я, оренда квартири, постійно йому змушений був переїжджати з місця на місце. Там сусіди жаліли, що діти шумлять. Ви знаєте, як діти шумлять. Це було багато-багато разів. І я пам'ятаю одного разу на домашній групі, я пам'ятаю цю домашню групу, ми сиділи і заявляли потреби, і я говорю, а чому ти не заявляєш більш потребу за власне житло? Він каже, ну, чесно тобі сказати, у мене вже немає віри, що воно в мене буде. Я подивився на ринкові ціни, я подивився, скільки я заробляю, я постійно в боргах, і нічого не змінюється, діти йдуть в школу, і це все-таки круговорот, я не зможу більше, ну, мого життя не вистачить для того, щоб придбати це житло. І я пам'ятаю тоді, ми прийняли рішення, говорю, давай ми будемо молитися не за власне житло твоє, давай ми будемо молитися за віру в те, що воно в тебе буде. Він каже, амінь, я готов. Ми почали молитися, брати і сестри, чуть більше 2 років він заїхав у власну квартиру, в новому будинку, з новим ремонтом, ось тут поруч з вишнею. Він не поміняв роботу. Я говорю, як це почало відбуватися? Він каже, Бог почав давати мені слово. І від нього почала рости віра. І після того почали складатися обставини. Там йому погодились позичити, там він почав відкладувати, там почав мудро розпоряджатися. І за короткий час, відносно за короткий час, в нього власна квартира. Це прекрасний зараз пастир району. Давайте віддамо славу за нього, за те, що Бог зробив в його житті. Він був багато років жертовним. Але для того, щоб благословіння зійшло на жертву, потрібна віра. Жертва віри, вона приносить благословіння. Нам потрібна віра, щоб догодити Господу. Це добре, коли ми приносимо жертви. Це добре, коли ми хочемо догодити ним Господом. Але Господу приємні жертви, коли вони з вірою. Друге, що запалює любов, друге, що обновлює жертва любові, це любов веде до послуху. Давайте зачитаємо з першої книги Самуїла, 15 розділ, з 13 віршу. «І з'явився Самуїл перед Саулом, а Саул йому сказав, «Благословений ти Господом, я виконав усе, що сказав». Та Самуїл промовив, «Що ж це за шум у цієї отари з моїх вух і голос волів, який я чую?» А Саул відповів, «Я ось це привів Амалика, те, що залишив народ, найсильніше з отари і волів, що принести в жертву Господу твоєму Богові, а решту я вигубив». І промовив Самуїл до Саула, «Залиш, і я сповіщу, що Господь сказав мені вночі. Чому ж ти не послухався Господнього голосу, але кинувся захопити здобич і вчинив зло перед Господом?» Я читаю з 19 віршу, трошки припускаю. А Саул відповів Самуїлові, «Тому що я послухався голосу народу, я ж пішов по дорозі, якою мене послав Господь, я привів Агага, царя Амалика, я вигубив Амалика, а народ взяв здобич отари і стада і найкраще з вигубленого, щоб принести в жертву перед Господом нашим Богом у Галгалі». Тоді Самуїл сказав, «Хіба для Господа, наскільки є бажаним все палення і жертви, як послух голосу Господа, ось, бути послушним краще від жертви, і послух кращий від жиру баранів». Це дуже трагічна історія. Історія після цього Самуїл, написано, нижче більше ніколи не бачив Саула.
Ця історія, вона якби зупинила царювання Саула в Божих очах. Бог його залишив з цього моменту. Що трапилося? Черговий непослух Саула. Господь сказав йому піти в певну місцевість і вигубити там абсолютно все через зло, яке робили ці народи, які там проживали. І він пішов цією дорогою, він зробив. Але ж в якийсь певний момент він говорить, ну краще з отари я вирішив взяти, щоб принести в жертву Господу. Знаєте, він приніс багато жертв, але для Господа вони вже були не потрібні, вони були не прийняті Господом. Хочу сьогодні сказати важливе відкриття комусь. Наш Господь, він дуже милостивий, він багато милостивий, він довго терпеливий. Але є речі, які можуть його відвернути від наших жертв. Це тоді, коли ми перестаємо слухатись його і думаємо свій непослух закрити жертвою. Якщо ми завчасно плануємо гріх і знаємо, що це проти заповідей Божих, що ми через це не слухаємося Господа і думаємо, а я потім принесу жертву, а я потім буду служити, а я потім щось зроблю добре. Для Господа послух важливіше всіх жертв. Ці жертви можуть бути неприйняті ним. Одна з ключових думок, якщо ми будемо прочитати весь Старий Заповіт, то прослідковується одна з головних ключових думок. Будь послушний Господу, і тобі буде добро. От будь слухняний його заповідям, старайся їх виконувати, і я благословлю тебе. Не будеш послушним, буде прокляття в твоєму житті. Ось це основна думка, яка прослідковується через всі книги. І Новий Завіт, в мене сьогодні дуже хороша новина, хороше відкриття. Новий Завіт в цьому кардинально відрізняється. В Новому Завіті Ісус, він є тим, хто прийшов як благодать. Він говорить, полюби мене, і ти станеш послушним моїм заповідям. В Старому Заповіті головним було стати послушним. В Новому Завіті спершу полюби Ісуса, і ти автоматично станеш послушним. Ось що написано Івана 14:15. Якщо ви любите мене, то будете ісполняти мої заповіді. Український переклад говорить, якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. Ми бачимо, що в основі лежить любов. Любов до Ісуса робить нас послушними. Коли ми намагаємося своїми силами це зробити, в нас навряд чи це вийде. Це Старий Завіт. Але коли ми спершу полюбили Ісуса, прийняли Його, Він робить нас послушними. Я думаю, в чому була трагедія Саула? Чому він був наскільки непослушним? Насправді все дуже просто. Покажіть, будь ласка, ще раз 15-й вірш. А Саул відповів, я ось це привів від Амалика, те, що залишив народ, найсильніше отари й ворів, що принести в жертву Господу твоєму Богові, а решту я вигубив. Знаєте, нереально бути послушним, хто не став твоїм. Саул, він прямо говорить, в нього не було відносин напряму з Богом. Він спілкувався з Богом через Самуїла. Він говорить твоєму Богу. Якщо немає близьких відносин з Господом, то навряд чи ми будемо йому послушним. Коли ми пізнаємо Господа, коли ми починаємо його любити, його любов починає вести нас до послуху. І ми вже просто не можемо бути непослушними, тому що відносини з ним, його любов, вона стає вищою. Нещодавно я прочитав біографію одного дуже відомого проповідника, автора багатьох книг, пастора Нікі Круза. Можливо, хтось знає про нього. Я ніколи не читав його біографію до цього часу. Про його життя знято голівудський фільм, його книга «Бігі, малиш, бігі» стала бестселером і розійшлася мільйонами примірників по всьому світу. Хто такий Нікі Круз? Він народився в 1938 році в Пуерто-Ріко. Покажіть, будь ласка, фотографію. Можливо, хтось пригадає. Фотографію відеостудія нам покаже. О, є. Це вже він коли пастир. Ну, спочатку було все не так. Він народився в сім'ї відомого шамана, колдуна, і вся його сім'я, він про це пише в своїй автобіографії, була посвячена служінню диявола. В дитинстві Нікі декілька разів намагався закінчити життя самогубством, і він ріс дуже непослушним хлопцем. Мати його, він розповідає, вона мене била до втрати свідомості. Коли я приходив в свідомість, вона знову мене починала бити.
І говорить, і нічого не допомагало. Я ставав ще більш непослушним. Батько закривав, каже, мене голого в голуб'ятник, де голуби клювали мене до крові моє тіло, і я виходив і ставав ще більш агресивнішим. Ніхто не міг приборкати мій непослух. Я наскільки ненавидив людей, я наскільки ненавидів своїх батьків. І в 15 років він потрапив в Нью-Йорк, там був спеціальний район такий, де жили розбійники, це гетто. І в 16 він потрапив в одну з таких самих відомих банд, вона мала назву, це групування Мау-Маус. Вже в 16 років він її став головою цієї банди. І через його жорстокість описують, що його навіть поліція боялася. Коли він йшов, вони переходили на іншу сторону. Це групування робило багато зла, було багато пролито крові. Його арештовували більше 20 разів, і нічого не допомагало. Одного разу, коли він був в в'язниці, останній раз, лікар-психотерапевт прийшов і поставив діагноз. Ти мертв і опасен, для тебя більше нету надежди. Це був діагноз, який він вийшов тоді з темниці. Ти мертв і опасен. І через короткий час в це гетто, через 2 тижні після цього діагнозу, в це гетто заходить проповідник вуличний. Коли він туди заходив, поліція сказала, ми не можемо тебе пустити, тому що тебе там б'ють. Він говорить, Господь мені сказав туди йти. Вони говорять, ну окей, йди, ми з тобою не підемо, ми підемо туди тільки, щоб винести твій труп, можливо, через декілька годин, можливо, через день. Цей проповідник зайшов, він йшов по вулиці і зустрічає Нікі Круз. Коли він підійшов до нього, почав ділитися з ним Євангелія про те, що Ісус його любить, і в Ісусі є для нього надія, Нік розповідає, велика лють зійшла на мене, я накинувся на цього проповідника і почав його бити. Я бив його ногами, я бив його руками. Коли почав втрачати свідомість, я підняв його за волосся, почав бити об стіну, як це робила моя мама. І він говорить, цей проповідник продовжував говорити. Ісус любить тебе. В один момент, він говорить, прямо перед смертю вже цей проповідник сказав, навіть якщо ти візьмеш свій ніж і поріжеш моє тіло на 1000 кусочків і розкидаєш по всій вулиці, кожен кусочок буде кричати, Ісус любить тебе. І він розповідає, в цей момент, коли він сказав цю фразу, начебто тумблер переключився в моєму серці. Я відчув, як велика Божа любов вона зійшла на мене. Я відпустив цього проповідника, зібрав всю банду свою, ми пішли до нього на служіння. Вони вийшли на служіння, на покаяння. Покажіть історичне фото наступне. Це фото, де він обмінює свою біту на Біблію, на цьому служінні. Вони наступний день після покаяння, вся ця банда, це більше 70 чоловік, вони пішли в поліцію, здали свою зброю і попросили поліцію розписатися на їхніх Бібліях. З того моменту, він розповідає, моє життя стало абсолютно іншим. Він проїхав всі континенти, також в Україні з проповіддю. Він говорить, моя одна проповідь стоїть в тому, Ісус сильно любить нас. Ось ключове в моїй проповіді. В Америці його називають вуличним Білі Грехом. Він ще живий, йому трошки більше 80 років, але він служить Господу. У мене питання, що стало причиною, що цей непослушний абсолютно з дитинства хлопець, людина, яка робила багато зла, в один момент став абсолютно послушним Господу? Що принесло це послушання? Він описує любов Ісуса. Коли я прийняв любов Ісуса, вона мене поставила на шлях послуху. Я хочу сказати, що ми можемо все життя боротися з тим, щоб зробити когось послушним, якимись рамками, страхом, залякуванням. Це не спрацює. Це методи Старого Завіту, які не працюють. Бог Отець зрозумів, спрацює одне – любов. Написав, полюбив і віддав свого Сина. Коли людина пізнає Ісуса, коли вона приймає його любов, це ставить на шлях послуху. Знаєте, для мене очевидно, що якщо хтось порушує Божі заповіді, йде на компроміс з Божими заповідями, то проблема не в його послусі. Проблема в тому, що його відносини з Богом, вони стали холодними. Любов до Бога, вона зменшилась. Ось чому проявляється непослух. Коли ми любимо Господа, коли ми щиро йдемо за Ним, ми будемо Йому послушним. Найбільше благословення в нас в житті – це полюбити Ісуса. Чому? Коли ми любимо Ісуса, ми будемо послушні, ми будемо виконувати Його заповіді і будемо жити в благословенні. Можемо віддати славу Богу. Любов запалює світильник. Жертва любові запалює світильник. Ми йдемо до молитви. Об'явлення, 2 розділ з 1 віршу. Ангелові Єфеської церкви напиши,
Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся, але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Це послання Ефеській церкві. Ми читаємо, що люди в цій церкві приносили багато жертв. Вони зробили багато добрих справ. Вони пройшли багато випробувань. Вони багато постраждали за Ісуса. Вони вже мали плід терпіння навіть. Але незважаючи на ці всі жертви, Господь говорить, я проти вас. Чому? Ви залишили першу любов. Пізнання цієї церкви розпочинається, що Господь ходить поміж світильників. І далі говорить про першу любов. Знаєте, що я зрозумів? Який світильник здвигають? Давайте скажу так, яку лампочку ми викидуємо, викручуємо, викидуємо? Згорівшу, та, яка перестала горіти. Любов – це те, що світить, це світло, це те, що запалює, це те, що горить. Написано, хто ходить в любові, той ходить в світлі. І він знає, куди йти, він бачить шлях. А той, хто ненавидить, хто залишив любов, той знаходиться в темряві і не знає, куди йому рухатися. В одному з інших місць написано, що якщо ти прийшов до жертовника і приніс жертву, і в той момент ти пригадав, що брат твій має щось проти тебе, то залиш жертву. Піди, спочатку примирися, а потім принеси жертву. І така жертва буде прийнята Господом. Другими словами, спершу віднови відносини любові, і тоді твої жертви будуть прийняті. В цій церкві Господь говорить, покайся, починай робити попередні справи. Якщо ні, і що ти не відновиш відносини любові, я прийду і здвину тебе. Причому то слово стоїть незабаром. Я хочу сказати, що Бог не може вести з нами бізнес. Ми йому жертви, він нам благословіння. В основі викупної жертви Бога Отця лежить любов. Бо так полюбив Бог світ. І Бог не дозволить, щоб ми слідували за ним, не з любові, а з якоїсь вигоди. Він віддав тому, що полюбив. Точно так само він хоче, щоб ми йшли за ним, тому що ми любимо, а не просто приносимо якісь жертви за благословіння. Я зрозумів важливу річ нещодавно. Послухайте, Євангеліє – це не набір правил, як потрапити на небеса. Євангеліє, в першу чергу, це те, як полюбити того, хто живе на небесах, до кого ми йдемо. Який смисл йти туди, де той, кого ти не любиш. Євангеліє – це полюбити Бога. Тепер ключове відкриття. Для того, щоб отримати вперше любов, не потрібно нічого робити. Потрібно прийти до Ісуса. Написано, любов Божа виливається в серця наші Його Святим Духом. Ми приходимо, ми каємося, Господь виливає свою любов. Але для того, щоб повернути першу любов, якщо вона втрачена, тут дається підсказка. Покайся і починай робити попередні справи. Починай робити те, що ти робив, коли у тебе була перша любов. Коли вона в тебе горіла в серці. Пригадай, що було між тобою і між Богом. І що вона в тебе втрачена. І повертайся до цього. Господь знову наповнить твоє серце любов'ю. Це може бути щось індивідуально, що було між тобою і між Богом. Пригадай, що було. Починай робити і постав за ціль, не благословіння, постав за ціль отримати першу любов. В Біблії є історія одного з богобоязнених царів Йосафата. Це цар, який багато робив для Господа, він написано, ділав угодне перед Господом. Але в один момент він втратив цю, я скажу так, першу любов. Він подружився з царем Ахавом, пішов з ним на війну, почав з ним товаришувати. Він знехтував пророцтвом, яке було про нього сказано, йти туди. І коли вони були на цій війні, то відбулася велика поразка. Цього нечестивого царя вбили, Йосафат ледь-ледь врятувався, тікаючи Божим чудом. І написано, коли він повертався додому, він йшов,
вийшов пророк і сказав, чи слідувало тобі допомагати тому, кого ненавидить Господь? Чи слідувало тобі вступати в союз з нечестивцем? Гнів Божий на тобі. Ось такий вердикт. Дивіться, що робить Йосафат. Після цих слів. Друге Паралипоменон, 19.4. І жив Йосафат в Єрусалімі, і опять стало он обходить народ свой от Версавии до горы Ефремовой, и обращал их к Господу Богу отцов своих. Він, якщо опять, це говорить про те, що він раніше це робив, до того, як подружився з Ахавом. Він повернувся, він зрозумів, да, гнів Божий на мені, да, я поступив неправильно, да, я вступив в союз з нечестивою людиною, але я знову буду робити те, що я робив, коли Господь був зі мною. Він знову почав, написано, ходити особисто і навертати людей до Господа. І дивіться, що сказано уже в наступному главі, наступний вірш. Приходять вороги, вони наступають на Єрусалим, велика кількість людей, тисячі тисяч, вони взивають до Господа, і піднімається знову пророк, і каже, і сказав он, слушайте всі іудеї, жителі Єрусалима, і цар Йосафат, так говорит Господь к вам, не бойтесь и не ужасайтесь множества сего великого, ибо не ваша война, а Божья. Господь побачив попередні діла Йосафата і каже, ти відновив відносини зі мною, ти став на шлях істини. Тепер мої, твої війни – це мої війни. Коли ми відновлюємо відносини з Господом, коли ми повертаємо відносини першої любові, наші війни стають Божими війнами. І якщо наші війни – це Божі війни, ми обов'язково переможемо. Давайте віддамо славу Господу за це. В Новому Завіті ми не можемо виправдатись добрими справами. Виправдатись в Новому Завіті можна виключно через жертву Ісуса Христа. Але тут є підсказка. Якщо ти втратив першу любов, починай робити те, що покайся і починай робити те, що було у тебе, коли вона була. Давайте зачитаємо, клавішник можете пройти, будь ласка, вже. Давайте зачитаємо Римлянам 5.1. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. Виправдавшись вірою, через Ісуса Христа отримали доступ до Божої благодаті. У нас місяць благословінь попереду. Бог буде виливати багато благословінь. У нас буде багато хороших проповідей. Але давайте ми сьогодні це служіння будемо розпочинати з того, що ми ще раз і ще раз оцінимо те, що зробив Ісус. Доступ до всієї благодаті, доступ до всіх небесних дарів, він відкритий був через жертву Ісуса Христа. Виключно через жертву Ісуса Христа. Я ріс і народився, не скажу, не в сильно багатій сім'ї. Батько, пам'ятаю, будував будинок постійно, там не на все вистачало коштів. І було щось, що дуже сильно радувало мене в дитинстві. Практично кожен рік, іноді два рази в рік, до нас приходила посилка з іншої країни. І там в цій посилці така велика, коричнева, я її пам'ятаю. Там було багато гарної одежі, там були дуже смачні цукерки, жувачки, про які тут ніхто не знав, там була кава смачна. І ця посилка була великою радістю, особисто для мене, я пам'ятаю, я її чекав. Коли підріс, я запитав, хто їх направляє нам, мені сказали, що це близький друг мого батька, вони з ним дружили, коли батько жив, навчився в іншому місці. І він нам вирішив відправляти, коли він іммігрував в іншу країну. І для мене ця людина була, знаєте, таким відображенням доброти, найдобрішої людини в світі, мабуть. Я так завжди приємно про нього згадував, хоча жодного разу його не бачив, він ніколи не приїжджав в Україну. Він іноді дзвонив тільки батьку, вони розмовляли по телефону, я чув багато. І пройшли роки, моїх батьків вже немає, вони в вічності. І ось недавно я був у своїй бабусі, їй більше 90 років, це мама мого батька. І ми сиділи, розмовляли, і я пригадав цю історію, говорю, ця людина така добра, вона зробила так багато добра для нас, цікаво, чи він ще живий, як у нього справи. На що бабуся подивилася на мене, посміхнулася, на диво
для мене і сказала: знаєш, звісно, він робив вам багато добра. От твій батько побудував йому будинок. Я говорю, як? Вона каже, да, коли він був, жив ще тоді в Львові, твій батько абсолютно безкоштовно його побудував, він тоді навчався, каже, днем він вчився, після обіда, всі ночі в нього працював. Батько був дуже здібним будівельником. Він його побудував абсолютно безкоштовно, цієї людини не було коштів. Після того він продав цей будинок і поїхав в іншу країну, емігрував. А батько повернувся туди, де ми жили. Знаєте, я до 16 років жив з батьками, жодного разу батько ніколи не сказав, що він зробив для цієї людини. Я просто знав, що він його друг. Я захоплювався цією людиною, захоплювався тим, що він робив, але я ніколи не знав, яка була для цього покладена жертва. Що батько для нього зробив? Я батьку навіть жодного разу ніколи не подякував. Знаєте, Бог такий добрий до нас, Бог сипе так багато благословень наше життя, тому що хтось не просто безкоштовно працював, не просто заплатив гроші, хтось віддав своє життя за нас, щоб ми мали доступ до цих благословень, щоб ми мали доступ до благодаті. Наш Господь Ісус, Він пішов і примирив Бога Отця з нами. До Ісуса, написано, люди були ворогами Богу. Між Богом і людьми була ворожнеча. Ісус сказав, я йду і стану жертвою примирення. Він взяв на себе наш гріх, Він помер, Він заплатив сповна за нас, щоб з неба могли приходити посилки благословіння до кожного з нас. Давайте ми піднімемося. Я дуже хотів би, щоб ми сьогодні, це першу неділю цього місяця, оцінили сповна, що Ісус зробив для кожного з нас. Яку жертву йому потрібно було заплатити. Щоб ми не просто очікували благословіння, щоб ми подякували тому, хто став джерелом всіх благословінь, хто дав можливість благословенням приходити в наше життя. Давайте в цій першій молитві звернемось до Ісуса. Давайте скажемо Йому щиро дякую, що Ти викупив мене, Ти вибрав мене, Ти простив мене, Ти оправдав мене, Ісус. Давайте звернемось до Ісуса. Ісус, ми так сильно сьогодні вдячні Тобі. У нас місяць благословінь, і ми хочемо сказати, як церква, найбільше благословіння для нас – це Ти. Тому що Ти нас викупив своєю кров'ю. Ти нас оправдав. Ти помер за нас, щоб ми не жили в прокляті, щоб ми жили в благословінні. Ісус, ми щиро, щиро дякуємо Тобі за Твою величезну жертву. Поблагослови нас надальше цінити це, любити Тебе і слідувати за Тобою. В ім'я Ісуса. Амінь. У мене ще одна молитва, віру по відкриттю. Давайте ми будемо з закритими очима. Якщо ти втратив відносини з Богом, відносини любові, першої любові, не для мене, для Господа, підніми руку як знак, що ти хочеш їх відновити. Господь хоче мати справу з людьми, які йдуть шляхом любові, які хочуть мати відносини з Ним, а не просто щось отримувати. Підніми, будь ласка, руку, і ми звершимо молитву за тих, хто підняли. Господь Ісус, на цьому місці ті люди, хто хоче обновити завіт сьогодні, хто хоче обновити відносини з Тобою, хто не погоджується на слідування за Тобою без любові, на жертви без любові. Я прошу Тебе, Боже, обнови цю любов. Дай пригадати ці попередні справи, які були, коли була перша любов. Нехай серце загориться знову любов'ю до Тебе, жертовною любов'ю до Тебе. Нехай через це прийде оновлення віри. Нехай через це прийде оновлення в послусі Твоїм заповідям, щоб не йти на компроміс. Господь, благослови кожного відновленням Твоїм відносин з Тобою. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте прославимо Бога, що Він любить нас, що Він милує нас. Я хотів би звернутися, в мене ще одна молитва, до людей, які в нас сьогодні вперше. Можливо, ви не вперше, але ви ніколи не каялися. Можливо, ви каялися, але відступили від Бога. І ви відчуваєте, як Господь Ісус зараз стукає в ваше серце. Ми будемо чекати вас тут попереду. Івана 3,16 написано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог Сину світ, щоб судити, але щоб через Нього спасти світ,
Хто вірить в нього, не буде засудженим. Хто вірить у нього, не буде засудженим. Бог Отець проявляє свою любов, щоб сьогодні ми, хто ще не спасений, хто ще не покаявся, могли примиритися з ним, могли повірити в нього. Якщо ти є ще на цьому місці, проходь швиденько наперед. Сьогодні твоя можливість відновити, отримати відносини з Богом, щиро покаятись перед ним. Написано «виправдатись через нього». Можливо, ти в малому залі, можливо, ти на балконі. Ми ще хвилинку чекаємо тебе. Проходь наперед, проходь. Сьогодні день, коли потрібно відкликнутись на Божу любов. Він все зробив. Ісус уже абсолютно все зробив для того, щоб виправдати нас, щоб ми жили в благословенні, щоб ми були, ходили в Його любові. Не пропусти цей шанс. Можливо, ти відійшов від Бога. Можливо, ти стоїш і думаєш, Господь мене вже не приймає. Тобі хочу сказати, якщо ти стоїш на цьому місці, це Дух Святий стукає в твоє серце. І Він хоче тебе прийняти. Він хоче тебе відновити. І хоче знову поставити на шлях любові, на шлях благословіння, на шлях слідування за ним. Я дякую кожному, хто вийшов, можна приходити буде ще під час молитви. Дорогі, я допоможу вам молитися, але нехай ця молитва буде від щирого серця. Боже серце зараз радіє, тому що немає нічого дорожчого для Бога, ніж ваше серця, ніж ваше рішення йти за ним. Він полюбив кожного, він вже заплатив сповна. Зверніться до нього, як до свого Бога, і повторіть, будь ласка, цю молитву. Господь Ісус, я каюсь, я прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи, війди моє серце, будь моїм Господом і Спасителем, наповни моє серце своєю любов'ю і благослови мене. Ім'я Ісуса. Амінь. Церква, давайте помолимося за кожного, хто вийшов. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за кожного, хто вийшов сьогодні на покаяння, на примирення, хто оцінив Твою жертву. Ми просимо Тебе, збережи їх в собі, Боже, утверди їх на своєму шляху. Ми забороняємо зараз дияволу і всім його демонам мати вплив на цих людей. Ми проголошуємо захист Твоєї крові. Ми проголошуємо, нехай ангели Твої, вони оточують цих людей і ведуть їх за Тобою, Ісус. Ми проголошуємо, Боже, благословіння в їхнє життя. Так було сказано, багато проклять. Ми сьогодні їх благословляємо, щоб вони утвердилися, щоб вони були послушними Тобі, щоб вони жили в Твоєму благословенні. Господь, ми їх благословляємо в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте привітаємо тих, хто покаялись. Дорогі, ми щиро вдячні вам, що ви вийшли на покаяння. Пройдіть, будь ласка, зараз по центральному проходу. З вами там познайомляться, подарують подарунок, помоляться за вас. Давайте, поки будуть проходити, ми будемо вітати. Нехай Бог благословить кожного.